Доброго дня, шановні громадяни. Раді всіх бачити. Зараз буде результат, потім можемо поспілкувати. Я виборців. Далі «Батьківщина», в неї 7,7%, і молода партія «Голос» отримала рівно 6% голосів. З огляду на соціологічну погодку, як завколо, результати «Голосу» на межі, але ймовірно, що ця партія проходить в парламент є. Це результати цифрового ТСН, проведеного на замовлення 1+1. Усі дані обговорені там на 18-1. Якщо вони підтвердять офіційні підрахунки, це означає, що три четвірки, я вас всіх вітаю, дуже класне, потужне, символічний результат. 73 було б краще, але ми вдячні, чесно кажучи, я особисто і кожен з нас українець, кожен з нас. Ми вдячні народові України за підтримку, дякуємо вам всім, давайте поаплодуємо народу України за дуже велику довіру до нашої партії, до партії «Слуга народу». Я вже можу казати «Слуга народу», бачите, вже після 8-ї, це вже не агітація. Тому я агітую сьогодні тільки за українців. Ще хочу подякувати нашій великій команді, всім, кожному з вас. Разумков, молодець, всі молодці. Хочу подякувати всім нашим гостям, західним друзям, всім українцям, які працювали на всіх дільницях в Україні і рахували не тільки наші результати, а кожного політика, кожної партії. Це дуже складна робота. Я хочу, до речі, сказав про наших західних друзів, хочу подякувати нашим західним спостерігачам також за ту підтримку, за ту важку працю, яку вони зробили. Що стосується нас, я думаю, що від партії зараз обов'язково пан Разумков скаже, але я хочу сказати, що це не просто велика довіра, це велика відповідальність для мене особисто, для нашої команди. Ми не підведемо українців. Пріоритети, ви знаєте, для нас головні пріоритети, як знов. Вибачте, що повторюсь, як для кожного українця, я впевнений, що це припинення війни, повернення наших полонених і перемога над тією корупцією, яка досі залишається в Україні. Я думаю, що всі ті законодавчі ініціативи, я думаю, ми все це обов'язково зробимо, все, що обіцяли всім українцям. Тому сьогодні можна розслабитись в нашій команді. І що стосується, всі ставлять питання стосовно місцевих виборів. Вам цікаво? Цікаво? Не розслабляйтесь. Протягом всієї кампанії провели сотні зустріч, зустріли з тисячами людей. І я впевнений, що вони теж отримують непоганий результат. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо в короткі сроки розпочати все те, що було обіцяно навесні, злаженою командою. Ми приїдемо до Верховної Ради. Саме про тих полонених моряків, в тому числі, які знаходяться саме в Росії, в Криму, саме про це ми говоримо. Мені здається, що ми знайдемо порозуміння, тому що мені це здалося упродовж цього. Прізвище генпрокурора? Точно не на Лу починається, на Ско закінчується. Люди є, що прізвище. Буде закон про імпічмент. Один з перших законів, який партія «Слуга народу», я впевнений, що це наше рішення всієї партії, кожного з нас. Ми обіцяли у порядку денному нової Верховної Ради. Залишається тут. Президент государства Владимир Александрович Зеленский, его офис, уже делается ряд действий, которые
позитивно влияют на сложившуюся ситуацию. Я хотел бы напомнить, что это первый президент, который начал реально гарантировать Минские договоренности. У нас прекращение...